Безпека на дорозі – безпека життя. Однак у метушні буденних справ водії нерідко бувають неуважними. Чи то пасок безпеки не одягнув, чи то замріявся, не помітив дорожній знак. Буває так, що на порушення йде свідомо. Нерідко і органи місцевого самоврядування забувають про немало важливий напрямок обов'язків – дотримання в належному стані шляхових розміток, дорожніх знаків та й самих доріг. Всі ці чинники, як по одиниці, так і вкупі, призводять до неминучого. А в результаті маємо невтішні та офіційні дані. Кожні 2 години в Україні гине один житель держави саме в результаті дорожньо-транспортних пригод. Початку року на сьогодні в Закарпатській області трапилось вже 175 ДТП, в результаті яких загинула 31 особа. І це дані без статистики патрульної поліції, яка сьогодні обслуговує Ужгород, Мукачево та частину траси Київ-Чоп. У них показники ще більші. За 4 місяці поточного року, 2017 року, на території обслуговування патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачі зареєстровано 393 дорожньо-транспортні пригоди. Працівники поліції відмічають, в області є низка ділянок, на яких ДТП трапляються найчастіше і за найрізноманітніших причин. Нами постійно проводиться аналіз ДТП, в яких місцях вони скоюються. Є декілька місць концентрації ДТП, в яких незалежно від вроді водії не дуже порушують, але десь дорожні умови складні, перевальні, 703-й, 705-й кілометр. Це в нас було місце і біля села Іванівці. Як би це банально не звучало, але аналізують ДТП і по часу та дню тижня. Патрульні поліцейські відмічають, найбільше ДТП в області трапляється у понеділок. Найменша ж їх кількість припадає на вихідні дні. На 2-му місці середа 63 ДТП 16%, на 3-му п'ятниця 62, п'ятниця субота 62-60, що складає 15%, четвер 12%, 46 дорожньо-транспортних пригод, вівторок 14%, 54. Ну і найменше ДТП, відзначаємо, трапляється в неділю. Період з 12-ї години дня до 16-ї години трапляється найбільше ДТП. Причини ДТП різноманітні – це і необачність водіїв, порушення правил дорожнього руху. Нерідко причиною ДТП стає і банальна розмова по телефону. Погане дорожнє покриття. Жителі Ужгорода діляться своїм гірким досвідом за кермом. Зараз їхала з Мукачева. Можу сказати, що не дуже. І це дуже прикро, бо дуже спішать. Завжди всі кудись спішать. Чи то їм потрібно так, чи то вже швидкість, чи то дорога нормальна по трасі, та вони тим користуються. А в Ужгороді не зможуть швидко їхати, тому що ям багато. На 2-му місці серед найбільш поширених причин – це недотримання швидкісного режиму. Особливо це питання стало актуально з моменту реформи поліції. На рівні держави не вирішено, тобто у нас немає приладів, але все-таки залежить від свідомості водія. Бо кожен водій, який сідає за кермо свого транспортного засобу, він повинен розуміти, що правила дорожнього руху, їх треба дотримуватися. Поліцейські вже не фіксують швидкість, чим користуються водії, нехтуючи власною безпекою. Особливо такі аварії актуальні на трасах, де, власне, за водіями ніхто не слід. Обіцяли обладнати дороги камерами, які мають можливість фіксувати швидкість, а в результаті нічого не зроблено. Однак в поліції кажуть, реформа триває, а ще розповідають і про те, як водії, що дозволили собі випити за кермом, уникають штрафів. Водіїв позбавлено права керування та накладено стягнення у вигляді штрафів на 520 тисяч гривень. Це ті рішення, які були прийняті в цьому році. І, на жаль, було судами закрито 57 адміністративних протоколів. Ну, як правило, це за статтею 130, тобто керування в нетверезому або наркотичному стані. Поширеними видами ДТП в області залишаються пригоди за участі пішоходів. Це 35% від загальної кількості ДТП. Під гарячі колеса нерідко потрапляють і велосипедисти.
Відсутність велодоріжок в Україні – актуальне питання, на жаль, в Ужгороді також, як і всій Закарпатській області. Велосипедистам доводиться виїжджати на дорогу. В результаті 10% дорожньо-транспортних пригод стається саме за участі цих учасників дорожнього руху. Як велосипедисти, так і пішоходи нерідко потрапляють під колеса прямо на пішохідному переході. Особливо це питання актуальне у нічний час доби. Пішохідний перехід на перехресті Минайської та Пестеля – один із тих самих небезпечних, де траплялися найбільша кількість летальних аварій. Однак після переоснащення цього пішохідного переходу серйозні ДТП тут перестали траплятися. Цей пішохідний перехід в Ужгороді називають переходом смерті. 4 смуги руху, дерева, через які непомітно пішохода. Та після численних аварій, смертей його таки переобладнали. Однак Минайська нині чи не єдина вулиця міста, яка в нічний час доби добре освітлюється. Біда за бідою таки навчила, проте інші небезпечні ділянки вулиць так і залишаються неосвітленими. Однак про свою безпеку мають подбати і самі пішоходи. Наявність світловідбиваючих елементів на верхньому одязі або рамці школяра дає можливість водієві на 100 метрів побачити пішохода чи то велосипедиста. Поліцейські радять в нічний час доби бути максимально уважними, одягати світлий одяг, аби водій вас помітив. Велосипедистам обов'язково потрібно одягати світловідблискуючі жилети чи бодай наліпки. Але повернемось до питання оснащення вулиць, до прикладу Ужгорода, дорожніми знаками. У місті окремо це відповідає міська влада, а в області це відповідає на автодорогах служба доріг. Не можна сказати, що вони в хорошому стані, потребують покращення, по можливості місто десь поновлює знаки, але все це проходить такий чуть-чуть процес, знаєте, визначили, дали замовлення, то в зв'язку з браком коштів завжди відписки у них. Власне, водії міста кажуть, проблема незначна та все-таки є, адже нерідко знаки розміщені так, що їх не видно через дерева. Однак найбільше турбує шоферів розмітка пішохідних переходів. І це не дивно. Знак є, однак розмітки немає, хоча колись вона все ж таки була. І це одне із найнебезпечніших перехресть у місті, принаймні так запевняють водії Ужгорода. І така ситуація, на жаль, чи не на кожному відрізку в місті. Коли оновлювали зебру в Ужгороді, водії не пам'ятають. Відзначають і такі відрізки доріг, які потребують встановлення світлофору. В Ужгороді це перехрестя Загорської Осипенка, перехрестя на в'їзді Монаської. Питання світлофорів актуальне не тільки в обласному центрі. Цей тиждень поліцейські краю проводили в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Звертаються до громадян з проханням подбати про свою безпеку за кермом і надалі. Хочемо звернутися до водіїв, щоб вони дотримувалися безпеки дорожнього руху. Будьте обачними за кермом, попри всі негаразди на дорогах, які ще не вирішили чиновники. Не ігноруйте правила дорожнього руху, адже порушивши їх, ви можете спричинити біду не тільки собі, а й іншим.